Такого ще не було. В одеському порту встановили рекорд з контрабанди. В одному з контейнерів митники знайшли близько 500 тисяч пачок цигарок. За документами все проходило як туалетний папір. Вартість контрабасу майже 17 мільйонів гривень. Хитрони сховали Мальборо за 4 рядками коробок з туалеткою. Проте афера не вигоріла. Інсайдер здав схему силовикам. Відправником є чернівецька фірма, яка оформила цей вантаж на чернівецькій митниці і направила до Одеси задля подальшої переправки морським шляхом до Ізраїлю.